free fall. Всім привіт, антивлог. Я не можу забути про декларації депутатів. Ну, по-перше, хто такі ці депутати і міністри? Це сироти. Діти Поволжя. Тяжелое наследие царского режима? Ні, то понятно, але на що ви так знущаєтесь? Що думаєте, що люди дурні, чи що? От Олег Ляшко перед тим, як заповнити декларацію, напевно, собі файно гульнув. І в декларації написав, що в нього є годинник з металу жовтого кольору. Ви що думаєте, пане Олег? Та вас за такі слова треба наказати! Скотиняки! Скотиняки! Дальше. Володя Парасюк написав, що йому Миколай приніс годинник за 8 тисяч гривень в офіційному документі. Якщо чоловік ідіот, то це надовго. Ні, ну правда, потім вибачився, а то було потім. Зараз депутати ніби позаповнили в декларації і знову себе почали вести соответствующе, так? I'm a boss ass bitch, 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 I'm a boss ass bitch, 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 bitch. Таке питання тоді до очільника країни. От після тих декларацій, от як далі будуть жити українці, прості, а як далі будете жити ви? У нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. Замечательно, поразительно, геніально. Ну, якби в мене все. Тільки факти, висновки робіть самі. Всього на кращого, побачимося. 1, 2, 3, 4!